Я вже донор більше 3 років. І невгомовний донор. Кожні 2 тижні я здаю. Тому що я знаю ціну цій позиції. Коли працюєш з онкодітками або з кимось іншим і бачиш постійну потребу в крові, розумієш, наскільки вона важлива. Тому я збираю друзів і ми так приходимо. І сьогодні якраз святкуємо з подругою день нашої, рік дружби нашої. З 18-го року ми регулярно там приводили когось нового. Паралельно підтримуючи, щоб їм не було так страшно, тому що зазвичай це дуже моторошно для тих, хто вперше сюди приходить. Ми познайомилися рік назад приблизно, і через 2 тижні ми пішли здавати плазму. І це було дуже весело. Вона дуже переживала за мене, така, ти хвилюєшся. Я кажу, до цього моменту не хвилювалася. І взагалі за цей рік багато чого змінилося, тому що я стала себе краще почувати. Я це пов'язую з донаціями. Також намагаємося залучати своїх друзів, знайомих, тому що донорство – це дійсно круто, це дійсно почесно. І в нашій країні на це не так звертають увагу, як десь, наприклад, за кордоном. Але це дійсно почесно, це дійсно важливо, тому що одна така донація, вона врятує чиєсь життя. Тому що я, коли була маленька, в мене була загроза життю, і мені була потрібна плазма. Мені прокапали 250 мл, і це врятувало моє життя. Зараз їх даю 750, і це може врятувати тричі їхось життя.